ЮАСАУС українською – це спеціальний випуск до 78-ї річниці депортації кримських татар. І ця подія вписана вже в контекст тої війни, яку Путін розпочав проти України 20 лютого, насправді 2014 року, а 24 лютого цього року це була гаряча стадія з спробою окупації всієї країни. І тою відповіддю, який путінський режим не очікував отримати від українців, українських громадян, української армії та українських союзників по всьому світу. У нашій студії генеральний консул України в Стамбулі, пан Роман Недзельський. Вітаю вас. З вами ми будемо говорити про речі, з якими стикаються громадяни України, які опинилися через війну тут, в Стамбулі, в найбільшому місті Туреччини, яке називають ще її державою країною в країні з населенням понад 20 мільйонів. Місто цікаве, але досить складне. З чим найбільше стикаються? З чим ви стикаєтесь того, чого не було до гарячої стадії війни? Дякую, Османе. Насправді, з першого дня війни, прямо з першого дня війни, ми в консульстві зібралися і під консульством приїхали вже тоді десятки наших громадян, які зрозуміли, що вони не зможуть потрапити в Україну. І почались питання, де нам поселитися, де ми будемо проживати, що буде далі. Їхати ми не можемо, в'їжджати не можемо, тому що літають ракети, ми боїмося за наших дітей. Це в основному жінки і діти. З того часу ми почали активно працювати над пошуком місця проживання для наших громадян. За той час ми поселили вже понад 1000 українців, які, деякі з них виїжджали, деякі з них приїжджали. Загалом понад 1000 громадян України. Наприклад, на цей час в одному з готелів Стамбула проживає 500 громадян, тільки в одному готелі 500 громадян України. Я дуже дякую бізнесмену, власнику готелю за те, що він долучився і своїм коштом вже рахує. Чому ми боїмося називати ім'я власника? Такі люди, і їхні імена, і їхні бренди мають лунати. Чому ні? 500 розмістити, це просто взяти 250 номерів, якщо в середньому по 2, і просто віддати і платити за них самому. Це така річ, яку заслуговує. Кажіть, це не така вже, це не комерційна реклама, знаєте. Звати його пан Сарухан, а не знаю, чи варто казати про локацію наших громадян в цілях безпеки. Добре. Тому, я думаю, локацію готелю я називати не буду. Але цей готель, прийняв 500 наших громадян, які вже третій місяць там проживають. І він каже, будуть жити стільки Пане Роман, але ж до Стамбулу відноситься, до Стамбульського округу не тільки місто Стамбул. Я так розумію, у нас лише 3 консульських округи: Анкара, посольство, Стамбул і Анталія. І країна з 82 провінцій розділена між цими, і Стамбул опікується всією європейською частиною і частиною азійською, так? І вам є чим опікуватися ще? По яких містах ще? Чи Стамбул найбільше приймає зараз? Однозначно, Стамбул найбільше приймає. По-перше, хабовий аеропорт, звідки прилітають наші громадяни. По-друге, всі, хто прямував з території Болгарії, Румунії, всі заїжджали перша точка – це Стамбул, якщо наземним транспортом рухатися. Потім вже вони, хто мав можливість подорожувати далі, вони їхали в Ізмір, Бурсу. Але, знову ж таки, в Туреччину не так багато наших громадян приїхало, як приїхало в Європу. Наприклад, в Польщу тільки 3,5 наших громадян приїхали, і вся Європа прийняла мільйони наших громадян. В Туреччині в основному приїхали громадяни, які мають або родичів, або мають друзів в Туреччині. Тому що, якщо Європа на урядовому рівні прийняла рішення про забезпечення наших громадян, прийняття, скажімо так, я не люблю цього слова, але скажу біженців, так? Я скажу так, людей, які втікають від війни. Тимчасових пошукачів захисту від війни, вони не мають статус біженців, але вони мають певний соціал. Але вони користуються соціальними пільгами, робота, медичне обслуговування, якісь соціальні виплати і, дуже важливо, проживання. Те, що забезпечується на державному рівні. Нібито в Туреччині теж можна отримати цей статус, так? Можна отримати статус гуманітарний, але він не дає права на отримання безкоштовного житла. Він дає можливість на отримання безкоштовного медичного обслуговування в державних чи комунальних закладах. Тому, за даними Міграційної служби Туреччини, громадян України приїхало приблизно 70 тисяч. Але вони по всій Туреччині. Так само, те, що ви кажете, наш консульський округ великий, так, дійсно, наприклад, в Сакарії ми так само розмістили 173 наших громадян, це теж турецький бізнесмен, допоміг і розселив цілий готель винайняв для наших дітей. 113 українських дітей проживають
І давайте ми приєднаємо до нашої розмови вже першу заступницю міністра закордонних справ України, пані Еміне Джипар. До вас будуть політичні питання, консульські питання і питання людей, які стикаються і втікають від війни, до пана Романа. Політичні питання до вас. І перші питання пов'язані з сьогоднішнім днем депортації, 78-ю річницю, який вписаний в контекст війни. На вашу думку, чи сьогодні українці і світ краще розуміють кримських татар, коли світ і ті, хто захоплювалися російською культурою, балетом і оперою, побачили, що стоїть за російською культурою, балетом і оперою, що за ними стоїть захист російської мови зброєю і знищення цілих народів, кримських татар, чеченців, інгушів, купи народів Кавказу, купа самих українців впродовж 250 років панування Росії на Чорному морі. Чи розуміє світ краще сьогодні кримських татар і Україну? Мені видається, це усвідомлення, яке ми просуваємо фактично через свою болючу і трагічну історію вже 8 років, дійшло майже апофеозу, я би так сказала. Деякі країни досі ще потребують трансформації в загальному усвідомленні, тому що коли ми кажемо «країна», це не тільки політичне керівництво, це широкий спектр учасників, стейкхолдерів суспільства, між якими є домовленість про те, що та чи інша тема, та чи інший наратив сприймається таким чином. Серед скептичних країн є досі деякі європейські країни, з якими українська дипломатія дуже активно працює. Але загалом, звісно, не можна не погодитись з тим, що після Бучі, Маріуполя, якщо ми беремо сучасний контекст війни, після 24 лютого до токсичної країни, воно вже є очевидним. І ми будемо продовжувати витискати Путіна, умовного колективного Путіна з мізків багатьох, в тому числі європейських політиків, які є ангажованими фінансово або політично, які досі вважають, що можна купувати російський газ або нафту з одного боку, а з іншого боку якось критикувати чинне російське лідерство за ці злочини. Тобто це все в нашій адженді. Якщо ми беремо тепер контекст депортації, однозначно ми сьогодні запустили інформаційну кампанію, символом якої став Наріман Джелял, заступник Меджлісу кримськотатарського народу, який вже більше ніж 250 днів знаходиться в СІЗО за абсолютно видумані, сфабриковані звинувачення. Сьогодні всі амбасади розпустили українські прапори, багато з амбасад вивісили кримськотатарські прапори на знак солідарності. Проводиться інформаційна кампанія, проводиться роз'яснення, інтерв'ю наших послів, де розповідається про депортацію. І саме такий історичний контекст дозволяє нам показати континуїтет, продовження, що ці злочини, вони не є новими злочинами, вони по суті повторюються сторіччями, і як ви самі абсолютно влучно сказали, багато народів були пригнічені і є, коли мова йде про затирання ідентичності, історії, про формування цілих поколінь Іванів, непомнящих родства. І, зокрема, мені здається, українському суспільству треба буде ще дуже активно працювати з російським суспільством, поствоєнним, я маю на увазі, коли треба буде очищати сприйняття історії багатьох народів, в тому числі кавказьких народів, які сьогодні виправдовують Путіна. Тому що десятки років пропаганди, десятки років... Я дозволю собі, перед тим, як ми почнемо працювати з російським суспільством, давайте попрацюємо з українським і кримськотатарським суспільством. Отут у нас перед паном Романом Недзельським в студії були молоді представники кримських татар Туреччини, предки яких ще в 19 столітті після Кримської війни опинилися тут. Вони знають свої коріння. Це еліта, фактично, це люди з кінематографу або з університету Богазичі, Босфорського університету, який входить до топ-500 світових університетів. І що розповідають вони? В Туреччині не знають майже про депортацію кримських татар, про депортацію черкесів знають більше. Для Туреччини і сьогодні будь-якої влади питання геноциду і слово геноцид є таким лячним, яке лякає через, ми розуміємо, певні події, пов'язані з 1915 роком. Туреччина уникає розповіді про кримських татар. Про кримських татар все закінчується на Османській імперії і 18 столітті. Потім кримські татари, які зникають, все, що відомо про кримських татар, що десь в Криму, які нібито незрозуміло чиї, українсько-російські, офіційно країна визнає його українським, але на рівні освіти, на рівні середньої і навіть вищої освіти
не існує кримських татар в Туреччині, і що ми можемо робити з просуванням цієї ідеї. І це робить будь-який уряд, правий, лівий уряд. Вони уникають того, що кримські татари існують. Угу. Так. Я дозволю собі не погодитись з вашим твердженням, при тому не заперечуючи, що, можливо, в освітніх програмах немає достатньо інформації, але якщо ми беремо офіційний трек, не погоджусь, тому що постійно лунають заяви від Міністерства закордонних справ Туреччини, від президента Ердогана, його офісу і пана Ібрагіма Калина, від офіційних представників, від депутатів Міллі Векіллер, депутатів парламенту турецького. Тобто кримськотатарський трек, він як ніколи до тих років, як сьогодні, він є і присутній. Буквально сьогодні МЗС Туреччини видало заяву, де комеморативну фактично заяву присвячену депортації кримськотатарського народу. І президент Ердоган кожного разу, коли приїздить в Україну або приймає делегації з України, він завжди піднімає тему кримських татар і підтримки кримських татар. Тепер, якщо ми беремо оцей загальний трек освітній, я думаю, що дійсно це питання вже того, як система працює. Перший етап того, що Туреччина на офіційному рівні почала казати про депортацію як ніколи раніше. Кілька років тому назад цього не існувало. Офіційно почали відзначати депортацію кілька років тому назад, здається, 2018 року, через ЙОТБ, через агенцію, яка займається спорідненими спільнотами, це як наче міністерство, але це агенція, яка вписана в державну систему влади турецької, і яка сьогодні теж реалізує програму на підтримки кримських татар. Але по освіті я вважаю, що це треба просто знизу, оскільки держава вона не може контролювати все. Мені здається, що дуже багато залежить і від дернеків кримськотатарського народу, яких є ціла мережа, і від їх ініціатив, зокрема по розповсюдженню знань про депортацію кримських татар як таких. І коли ми кажемо сьогодні, що кримські татар в Туреччині є від 2 мільйонів до 5, то мені здається, що нам також треба працювати і Меджлісу кримськотатарського народу, і Всесвітньому конгресу кримських татар, зокрема по активізації оцього потенціалу дернеків, представництв для таких цілей, про які ви кажете. А тепер питання буде до двох дипломатів, і до генерального консула пана Романа Недзельського, і до вас, пані Еміне. До окупації і спроби незаконної анексії Криму 2014 року лише 4 кримських татари в Туреччині отримали посвідку про закордонного українця. Тобто, з одного боку, країна виголошувала, що всі ми політичні українці. Коли доходило до справи, співвідношення було трохи дивним. Після окупації нібито кримських татар почали сприймати як політичних українців з правом на автономію на рівні політичному. Але тепер давайте казати не про політичні речі, я не хочу провокувати на політичні речі. Чи сьогодні процес на рівні, коли будь-який громадянин Туреччини кримськотатарського походження, а значить походження українського за політичним визначенням, чи може він отримати з точки зору абсолютно чиновницького спокійно цю посвідку закордонного українця? Що він має робити? Чи все ж таки кримські татари йдуть якимось окремим списком через якісь докази через меджліси і дернеки? Як це має бути? Є процедура. Вона затверджена і постановою Кабінету міністрів, і відповідними підзаконними актами про отримання посвідки закордонного українства. В МЗС цим займається департамент культурного і гуманітарного співробітництва, і ця процедура стандартна. Тут немає окремих спільнот, які мають окремі процедури. Для цього я не скажу зараз в деталях, яка це процедура, але ти маєш довести своє коріння, і на основі цього є комісія, яка розглядає після всіх перевірок спеціальних служб, які там займає певний час. За оці роки ви абсолютно праві, Османе, коли кажуть, що політика держави до 2014 року сьогодні є різною. І, власне, ми самі бачимо, що кримськотатарський фактор є таким лакмусовим папірцем на тему, наскільки залежна або незалежна риторика Києва до цього. І, власне, ми сьогодні кажемо про те, що союз політичний кримських татар і українців, він відбувається. І ми на таких прикладах теж бачимо навіть на кількості
таких посвідчень. Пані Наскільки Еміне, мені відомо, це вже сотні людей, які отримали подібні посвідчення. І просто у мене прохання, якщо такі питання є, для того, щоб конкретику давати, попереджати заздалегідь, тому що є конкретні цифри, скільки кримських татар, які роки отримують такі посвідки. Пані Еміне, я не запитую вас про цифри, тому що я їх маю. Я маю точні дані, тому це не питання, це не екзамен з математики для першого заступника міністра закордонних справ. Просто коли ми кажемо, що дернеки і мають включитися в цю роботу, то не сотні, а сотні тисяч кримських татар мають отримати такі посвідчення, щоб залучати їх до цієї роботи. Це була перша заступниця міністра Еміне Джипар. Дякую, що долучилися до вашого ефіру. Продовжуємо з паном Романом Недзельським, генеральним консулом України в Стамбулі. Я приїхав до Стамбулу в листопаді минулого року, і за цей час я не чув жодного, ми не отримали жодного звернення. Нема звернення. Тобто Нема. Це не цікаво самим кримським татарам, які тут є? Чи не цікаво дернекам? Ви ж спілкуєтеся з дернеки? Це Зі всіма дернеками спілкуюся. Це дернеки, щоб українським глядачам було зрозуміло, дернеки – це громади, да? Громади офіційні, громадські організації кримських татар і українців. Тут є дернеки українців. Зараз це спільно, як здається, вони дуже щільно між собою співпрацюють. І кримським татарам, громадянам Туреччини в кількох поколіннях, не цікаво ставати закордонними українцями. Ну, насправді, статус закордонного українця – це дуже корисно для молоді, наприклад, могло би бути, тому що це є можливість навчатися безкоштовно там за певними квотами в українських навчальних закладах. Але здебільшого членами дернеків є люди середнього або старшого віку, тому такі пільги, можливо, їм не цікаві. Я, чесно кажучи, ніколи не цікавився цими питаннями, бо їх ніколи ніхто не ставив, що хтось хоче мати статус закордонного українця. Ви дуже праві. Зараз ми дуже активно працюємо. У нас є два дернеки, дві спілки, скажімо так, кримсько-татарських в Стамбулі зареєстрованих. У нас є дві спілки українських зареєстрованих. Ми проводимо... Це пов'язано з географічністю, да? Європейська частина і азійська частина Стамбулу. Це як для киян, зрозуміло, лівий, правий берег, да? І тому є дві спілки на кожному березі Босфору. Більше того, від початку війни кожного дня в центрі Стамбулу відбувається мітинг на підтримку України проти війни. Спочатку ми його проводили перед російським генконсульством, зараз ми проводимо... Це на закид українцям і вам, я був на одному з них, але те, що він відбувається перед італійським генконсульством, це трошки кумедно, тому що посунули зі стеклялю і воно на пері, я думаю, італійцям дуже приємно, але чому протестують українці перед італійським і не російським генконсульством, це, я так розумію, питання до турецької влади, так? Абсолютно питання до турецької влади, але тут треба враховувати... Ну, я закінчу те, що я хотів сказати про те, що ми проводимо ці мітинги, і там є кримські татари, українці, причому цей мітинг організовує кримська татарка кожного дня, всі вихідні від першого дня війни. Далі повертаючись до місця проведення... Здається, і громадяни Туреччини приєднуються. Я бачив і турецьких турків, які... Турки просто неймовірні. От є хлопці, молоді хлопці, студенти, вони навчилися настільки, за цей час навчилися так добре українських слоганів, різних цікавих, те, що ми в Україні, не буду казати в ефірі, те, що ми любимо казати, ну, вони просто неймовірні, молодці. Це звичайні турки. Тим більше, у нас в Стамбульському університеті є українські студії, де навчаються близько 100 турків української мови і літератури. Вони теж приходять і допомагають нашим проводити мітинги. Що стосується місця проведення. Місце, де ви казали, перед російським генконсульством, Істікляль, це, мабуть, одне з найбільш людних місць в Стамбулі. Тим більше в 2016 році, якщо не помиляюся, там були теракти, де загинуло дуже багато іноземців, зокрема громадян Німеччини. Тому турецька влада, вона в принципі на Істіклялі нікому не дозволяє проводити мітинги. Тому нам запропонували за кількасот метрів від російського генконсульства, але це офіційно отриманий дозвіл, і ми його отримали на відміну від, скажімо, тих самих рашистів, які хотіли свої побєдоносії робити на 9 травня. Вони цього не отримали. До речі, це можливо політичне питання, але це питання одночасно і, можна сказати, людське. Чи відчуваєте ви, не як генеральний консул, а як людина, українець, яка живе в Стамбулі, що вплив російський досить великий досі? І коли ми кажемо про наративи, людське слово – це російські меседжі, які лунають в медіа, які, можливо, я іноді думаю, що вони самі журналісти не відчувають, що ці впливи справді, вони намагаються бути нібито збалансованими,
але нема балансу між вбивцею і того, яким вбивають. Не можна знайти середнє щось між абсолютно білим і чорним в такому випадку. І в медіях, коли намагаються бути збалансованими, вони фактично підіграють російській пропаганді тут, в турецьких медіа. Чи відчуваєте ви це як людина з свіжим поглядом, яка нещодавно працює, за кілька місяців до війни була призначена генеральним консулом? Ні, абсолютно. Ні. Жодного. Я вам скажу, я з початку війни не зустрів жодного громадянина Туреччини, який би не був на нашій стороні. Вони навіть не нейтральну позицію займають, а вони настільки проукраїнські. Пересічні громадяни Туреччини, вони просто неймовірні. З першого дня війни ми в консульстві отримали, під консульством був, скажу так, аншлаг. Зранку до ночі приносили хто що міг, гуманітарну допомогу, хто квіти, хто дитячі іграшки. З навчальних закладів, зі шкіл діти приносили малюнки своїм одноліткам з України, щоб передати малюнки для українських дітей в школах. Я вже не кажу, скільки гуманітарної допомоги ми отримали. Тобто підтримка пересічних турків неймовірна. Ми проводили тим більше дуже багато інформаційних заходів для того, щоб донести до турецької аудиторії ті жахіття, які відбуваються в Україні, особливо присвячених дітям. У нас був великий захід в муніципалітеті Büyükçekmece, де ми зібрали 350 громадян Туреччини, правозахисників, представників засобів масової інформації, інших. І ми їм показували відео. Ми от мали відеозвернення і від омбудсмена пані Денісової. Люди сиділи зі сльозами на очах. Пан Екрем Імамоглу, який є мером Стамбула, чи вдалося вам зустрітися з ним? Все ж таки він керівник цього міста, і він один з лідерів опозиційної республіканської народної партії, що є важливим в контексті турецької внутрішньої політики. Чи йому цікава ця тема, чи досі не було такої зустрічі між генеральним консулом і паном мером? З паном Імамоглу в мене була зустріч ще до війни. Це була протокольна ознайомча зустріч. Ми познайомилися. Під час війни я зустрічався з його заступником, я зустрічався з мерами муніципалітетів Бешикташу, Бейолу, Büyükçekmece, кілька разів Бекіркю, вже навіть не згадаю. То, що ви перелічили, то означає, що це муніципалітети, які очолюють різні політичні сили, і всі вони готові зустрічатися з представниками України. Ну, ви знаєте, я особливо не звертав увагу на їхню партійну приналежність, тому що у нас були питання, які нам потрібно було вирішувати, і ми просили допомоги. Те ж саме, що я казав на початку інтерв'ю, поселення. Крім бізнесу і готелів, ми так само просили в муніципалітетів, щоб вони нам посприяли. Допомагають? Звичайно. Кожен з муніципалітетів давав свого часу 40, 50, 60 номерів в готелях, де ми тимчасово прихищали наших громадян. Тоді розкажіть про цю практичну сторону, про що ми говорили з пані Оленою Ващенко, яка є нашим консулом з питань медіа. До речі, це практичні поради українцям, які тут опинилися, в тому числі, які не змогли повернутися. Чим цей гуманітарний статус, де його отримують, бо є різні способи туристичного ікамету або виду на проживання, але це досить дорого, хоч і швидко, але дорого, і він потребує багато бюрократичної процедури. Оцей, який потребує іноді людям медичної допомоги, а якщо їм є де жити, як він робиться, що вони мають зробити, куди мають звернутися? Тут найменший перелік документів необхідний. Для отримання гуманітарного статусу потрібно паспортне фото, копія паспорта, документ, який підтверджує місце проживання, тобто це може бути абсолютно будь-що, що людина там проживає. Головне, щоб було вказано, за якою адресою ви проживаєте. І, в принципі, все. Плюс сплата державного мита за надання цієї послуги, і люди зможуть ще продовжити на 3 місяці своє проживання тут. Поки що наші громадяни, які приїхали сюди після війни, мало хто звертався. Зрештою, як і інформує Міграційна служба Туреччини, особливо штрафувати нікого не будуть, якщо вони будуть виїжджати, і там кілька днів чи кілька тижнів вони понад термін дозволений будуть. Людей лякає, що цей гуманітарний статус передбачає забирання паспорту на виїзд з Туреччини. Вони не мають боятися і можуть звертатися за цими документами. Просто це єдиний такий надійний шлях для того, щоб легально перебувати і при виїзді, знову ж таки, потім не мати ніяких проблем. Тому ми рекомендуємо користатися цим статусом. Які послуги тепер з'явилися для громадян України за кордоном через те, що багато людей не можуть повернутися в країну? Є питання
народжених дітей або там дітей, які були не узаконені в шлюбі, якщо хочеться їх узаконити. Питання паспортів, кажуть, що будуть додаткові речі з паспортами робитися. Що з переліку послуг з'являється тепер в консульських установах? Топ номер один консульських послуг – це паспортні дії. Це не тільки оформлення паспортів, але це все, що стосується документів для виїзду за кордон. Але ж вони і раніше були закордонні паспорти, робилися в Звичайно. У нас з 2014 року централізоване оформлення закордонних паспортів, тому проблема у нас настала. Тому що з початком війни люди виїжджали з України, хто без документів, хто з проблемними документами, наприклад, з просроченими закордонними паспортами. І опинившись тут же, хто планував їхати в третю країну, тому що там родичі, друзі і так далі, або хтось планував повертатися в Україну, і всі ці кейси нам потрібно було вирішувати. Ми оформлювали і продовжуємо оформлювати посвідчення особи на повернення в Україну особам, які взагалі без документів сюди в'їхали. Ми продовжуємо термін дії паспортів, якщо це дозволяє їхній закордонний паспорт. Або ми вже почали приймати на оформлення закордонних паспортів. Але, знову ж таки, якщо раніше до війни логістика у нас була налагоджена таким чином, що закордонний паспорт можна було отримати там навіть за 2 тижні, зараз ми рекомендуємо людям з розумінням поставитися, тому що навіть відповідно до законодавства закордонний паспорт оформлюється до 3 місяців. Логістика порушена. Паспорти ми не можемо отримати дипломатичною і командирською поштою, як це було раніше, тому ми їх отримуємо найближчою оказією. Ми стараємося... Що таке найближчу оказію? Найближча оказія – це найближчий можливий спосіб отримання. Тобто це колеги, які їдуть у відрядження або в Україну, або хтось до нас з дипломатів, з наших колег їде у відрядження в Туреччину, беруть паспорти, привозять, і тоді ми роздаємо людям. Дякую. Це був Роман Недзельський, генеральний консул України в Стамбулі, який відповів на багато питань. Ще багато лишилося. Я думаю, що як тільки відкриється власна студія, яка робиться у нас разом з IPCR і Суспільним телебаченням України, ми будемо частіше бачитися.